Новобудова біля архітектурної пам'ятки. У Рівному забудовник оскаржує у суді арешт, накладений на його будівництво. Нагадаємо, на вулиці Шевченка у Рівному біля старовинної церкви почали зводити новобудову, але роботи припинили через накладений арешт, бо близько до архітектурної пам'ятки. Таке рішення забудовник оскаржує у суді, бо, мовляв, має всі дозвільні документи. Суд вже розпочав свою роботу. На засіданні побував Владислав Стецюк. Скандальна справа щодо будівництва на вулиці Шевченка 115 в Рівному продовжує розвиватися у залі суду. Нагадаємо, навесні 2023 року Богдан Негря розпочав зведення будинку або, як вважають сусіди, бізнес-центру. Потім виявилось, що біля будівництва знаходиться архітектурна пам'ятка, біля якої забудова заборонена. Тоді на спорудження будівлі наклали арешт. Втім, забудовник вирішив оскаржити це рішення в суді, адже паспорти на будівництво вже були видані управлінням містобудування та архітектури. 2.06.2021 року управління містобудування та архітектури виконавчого комітету Рівненської міської ради видало два будпаспорти, в яких не вказало, з якихось причин, завідомо, я вважаю, не вказало обтяжень стосовно охорони, дотримання законодавства у сфері охорони культурної спадщини. У залу суду був викликаний свідок з управління містобудування Олександр Воробюк. Втім, останній не з'явився. Натомість прийшов інший представник. Це не сподобалось стороні забудовника. Чітко вказано прізвище, ім'я по батькові свідка, який був свідком даного. Був свідком про кримінальне провадження до видної якості так, свідка. І все. А людина, яка не розуміє, про що мова йде. Відтак, допит свідка з управління містобудування перенесли. Також до сали суду викликали головного спеціаліста інспекційного відділу архітектурно-будівельного контролю. Останній розповів про інші порушення під час будівництва. Зокрема, будівельні паспорти видавалися на зведення нового будинку та реконструкцію іншого. Втім, фундамент споруд суцільний, а будівля, яку мали реконструювати, знесли. Також ця плита, є два об'єкти. Ця плита, вона суцільна, що дає нам підстави вважати, що це будується один об'єкт. І згідно цього будувати такий об'єкт, згідно будівельного паспорта, не можна, тому що перевищується гранично допустима загальна площа, по якому можна будувати об'єкти по будівельному паспорту. Доповнює, продовжити будівництво на вулиці Шевченка 115 не можна. Порушено дуже багато норм, відхилення, по-перше, будівельного паспорту, треба робити документи на ці роботи, воно вже будується не по паспорту, як давалося. Плюс є відхилення від санітарних норм, будівельних норм, відстани від громадських збирань. Втім, представники забудовника вважають, що арешт накладено необґрунтовано. Якщо вони побачили можливі там порушення, встановлюйте. Але кожен день звужуються права і, крім того, несуться шалені збитки. Тому, виходячи з цього, ми вважаємо, що станом на сьогоднішній час необхідність цього арешту відпала. Наступне засідання суду відбудеться 1 вересня. На ньому допитають останнього свідка по цій справі. А саме представника міської влади у галузі будівництва, в управлінні якого і видали дозвіл на забудову біля архітектурної пам'ятки. Яке рішення винесе Феміда, повідомимо згодом. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.